З 1997 року працівники служби ДАІ своє професійне свято відзначають 14 квітня. У цей день не мають вихідного, адже їхня робота – це цілодобове забезпечення безпеки дорожнього руху. За свою нелегку працю даїшники рідко чують слова вдячності, адже ніхто не замислюється, щоб сталося на дорогах без їхнього контролю. Хто вчив фізику в школі, той повинен пам'ятати, є такий вид руху, який називається броунівський рух, тобто хаотичний рух маленьких часточок. От. А та спеціальність, по якій я навчався в свій час в автодорожному інституті, вона називається іменно так – організація дорожнього руху. Організація, тобто дорожній рух повинен бути обов'язково організований. Навіть при наявності ДАІ на дорогах відбувається велика кількість аварій. Так, в Обухівському районі за 2011 рік було зареєстровано 92 ДТП – без смертельних жертв, а за аналогічний проміжок часу 2010 року – 147 аварій і 3 летальні випадки. Чому таке різке зниження? Ну, можливо, люди стали більш відповідальніші, можливо, немалі штрафи, тобто серйозна адміністративна відповідальність на це впливає. Виявлених працівниками ДАІ порушень водіями правил дорожнього руху в цьому році 63, як і у минулому, за такий же проміжок часу. Це керування в нетверезому вигляді, десь приблизно стільки ж було виявлено і в минулому році. Що я хотів би сказати, що народ, як кажуть, як пив, так і продовжує пити за кермом. На жаль, ці всі страшні пригоди, які висвітлюються в засобах масової інформації, скоєні водіями, в тому числі і на підпитку, десь не примушують водіїв замислюватись над тим, а чи варто сідати за кермом після вживання спиртних напоїв. Робота в Обухівському районі специфічна, повідомляє начальник відділу ДАІ Сергій Казиміров. Це він знає з власного досвіду. Адже до призначення начальником Обухівського відділу ДАІ працював в управлінні Державтоінспекції. Наближена до столиці, вся область наша має, в принципі, таку свою специфіку, як то кажуть. І що Києво-Святошинський район, що Обухівський, що Броварський. Це все пов'язано з тим, що люди, які тут проживають, щодня бувають у місті Києві, багато хто там працює, багато з них, хто більше спілкується із людьми, які працюють у владі. Тобто специфіка є, звичайно, у всьому. Але як я керуюся таким принципом і раджу його всім, якщо не знаєш, як правильно вчинити, то вчиняй по закону. Взагалі ж сьогодні служба ДАІ переживає свої не найкращі часи. Матеріально-технічна база залишає бажати кращого. Зробити ж наше ДАІ більш сучасним керівник відділу сподівається найближчим часом. Проводимо роботу по впровадженню систем відеоконтролю і спостереженням за дорожнім рухом в місті Обухів. От є такі, як кажуть, пілотні зразки. Дай Бог, щоб це все, як кажуть, дійшло до свого логічного завершення. Замислитися про відеоспостереження в Обухові на вулиці Київській змусила сумна статистика. Біля 50% взагалі всіх дорожньо-транспортних подій, які скоюються в районі, вони скоюються всі, де на вулиці Київській. Тобто, звичайно, що щось треба робити. Це, як кажуть, ініціатива наша, от провели аналіз. Обухівська служба ДАІ, окрім своїх прямих обов'язків, постійно відпрацьовує операції з підвищення безпеки на дорогах. Так давайте ж подякуємо працівникам цієї служби за нашу безпеку і привітаємо їх зі святом. Хотів би, мабуть, побажати, в першу чергу, побажати нашим співробітникам сили духу, здоров'я, пережити ці часи. Ну і з певненістю дивитися в майбутнє. Побажати, мабуть, в першу чергу варто було б принциповості, терпіння, ну і, звичайно, обов'язково людяності. Без цього на нашій професії також не можна. А всім учасникам дорожнього руху хочеться побажати терпіння, ввічливості і розуміння цінності роботи наших даїшників. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія БАРТ.